у понеділок. Я розповім всім правду. Ніхто не має знати, що Аня – це я. Іди звідси зараз же, в мене зустріч з моїм чоловіком. Познайомиш нас. Я хочу, щоб вони самі здогадалися, що та, яка тепер себе називає Анею, брехлива та підла тварюка. Ти не байдуже до неї. Мене теж назбирало, скільки до тебе цікавих питань. Мені потрібна копія відеокомпромату на Яну. Я тебе дуже прошу, не потрібно опускатися до Ірини. Що трапилось? Обручка з Рубіном. У понеділок рівно о 18:00 на каналі Україна.